Рядки Корану на пам'ять. В столичному ісламському культурному центрі завершився конкурс читання Корану. Для участі в ньому з'їхалися мусульмани з найбільших міст України. Читали мовою оригіналу – арабською. З суддями та учасниками поспілкувалися і наші кореспонденти. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن. Муса Маліков на пам'ять читає сури з Корану арабською. Хлопцю 13 років і 9 з них він прожив у Арабських Еміратах. Муса каже, у цьому конкурсі для нього головне не перемога, а те, що він вивчає на пам'ять священну книгу. Коран – це не те, щоб на конкурс готуватися, це ж ти ради Аллаха читаєш. І скільки ти читаєш, тільки тобі хасаната записується. Ти повинен читати тільки для себе, не ради якогось подарка чи грошей. Это для тебя важно, потому что в суд дня, когда тебя воскресят, тебе скажут, читай. И чем больше ты прочитаешь, тем твоя будет степень выше в раю. А це наймолодша учасниця конкурсу Айша. Їй 8 років, 2 роки дівчинка вивчає Коран, і це вже третя участь в конкурсі. Готуватись допомагала мама. А я читала на сьогодні сура Мухаммад, і сура Сафат, і сура Вакия, і сура Інсан. Учасники конкурсу мають знати на пам'ять не тільки текст Корану, але й правильно вимовляти текст арабською. Судді враховують і красу читання. Змагалися учасники у 5 категоріях – знання всього Корану, половини та 10, 5 і 2 частин священної книги. Знання всього Корану цього разу демонстрували не тільки дорослі, а й діти. Якщо ми подивимося раніше, як це було, то ми не побачимо, щоб маленький дитина міг участвувати там, 5 джузів, 100 сторінць Корану, міг прийти і розказати перед от огромное количество людей, то есть не стесняясь, не боясь рассказать. То есть это очень хороший как бы сдвиг. Це вже 19-й конкурс на знання Корану, що відбувається в ісламському культурному центрі. Цьогоріч на нього приїхала майже сотня віруючих, і їх кількість з кожним роком збільшується. Судді сподіваються, найкращі читці вже через кілька років зможуть на рівні змагатися і на міжнародних конкурсах. Нікіта Проскурін, Вікторія Блязова, Заман, АТР.